Голову митної служби Максима Нефьодова заскочили на еротичній вечірці в елітному нічному клубі столиці. Відеоролик, що опублікувало видання «Страна.UA», не втрачає популярності і сьогодні. На відео Максим обіймає одну з танцюристок, а потім капає на неї воском зі свічки. А мені Таяно подобається, як він прокоментував це відео. Сказав, що не бачить нічого скандального. Звичайна вечірка, звичайні дівчата, і нічого жахливого він не робить. Дійсно. А от наша Катя Король ходить лише на перевірені тусовки. Цього разу вона потрапила в кулуари Верховної Ради і поспілкувалася з народними обранцями. Дивіться. Сьогодні я крокую не червоною доріжкою, а блакитною. Все тому, що ми приїхали до Верховної Ради. Що я хочу вам сказати? Депутати, як завжди, мене здивували. Здивували своїми відповідями. Тобі, пожалуйста. Все, совсем остальными так не розбирали. І зовнішнім виглядом. У мене є стиліст, який займається моїми образами. Готуйтеся. Король вечірок провів гламурну політичну ревізію. Захоплива драма, як депутати роздягаються. І що вдягають? Хто? У чому? Скільки що коштує? І куди Жан Беленюк подів свій робочий костюм? Ну, я просто сьогодні в кежуалі. Поки у Раді проходить засідання, в коридорі майже нікого немає. Тут працюють журналісти, і час від часу виходять депутати, аби дати інтерв'ю, або ж у буфеті взяти чашечку запашної кави. Із кавою на роботу прийшла легкоатлетка, олімпійська чемпіонка, а нині депутатка Ольга Саладуха. Чи змінився гардероб після того, як ви стали депутатом? Ну, звісно, змінився, тому що у мене була повністю спортивна, да, екіпіровка, повністю спортивна одежда, повністю спортивні речі, повністю спортивна. А тут, виходить, одразу підбори, туфлі, юбки, ну, звісно, все. І як почуваєтеся так? А, мені подобається. У Раді в класичному вбранні. А в інстаграмі Саладуху можна побачити й у купальнику. Такій спортивній фігурі з ідеальним пресом не приховує заздрять навіть колеги. Колеги підходять і говорять, як тебе тримати в формі. Тобто я говорю, все одно треба знаходити час, ходити в спортзал, тобто по-другому не буде. І сидіти в Верховній Раді просто само не накачається. Не закидає спорт і інший політик-борець греко-римського стилю Жан Беленюк. Іноді його графік такий, що навіть костюмчик на роботу не встигає переодягнути. Я от приїхав сюди з тренування. То щодня я намагаюся тренуватися, коли до засідання, інколи після, але після важко, тому що начебто нічого не робиш, просто знаходишся всередині зали, але спілкування і сама атмосфера, вона під кінець дня вже дає про себе знати. Виснажуюся, як після серйозного тренування. Чи не думали про те, щоб долучати депутатів до спорту? Я вам скажу, що, от, до прикладу, Вадим Івченко, кожен раз, коли ми з ним бачимося, він постійно показує мені свої тренування. Як він боксує, як він поставив собі удар. Зараз модно бути здоровим, красивим і успішним. Красивим, успішним та спортивним себе без скромності вважає за депутат Микола Тищенко. Принаймні, після його інтерв'ю виникає саме така думка. За тобою дуже активно слідкують журналісти. Що ти говориш, що ти пишеш, що ти дивишся в своєму телефоні? Така увага тобі не набридла ще? Ви зрозумієте, я вже звик до цієї уваги. Вона була трішечки іншою. Ну, аби кому телетріумф не дають. Слухайте, рейтинг нікуди не дівся. Він як був, так і є. Тому, коли я задав таке ж саме питання, кажу, а чому ви до мене причепилися? Ну чому? Що я вам зробив? Микола, ну рейтинг. Вас дивляться, всіх інших – ні. Але в Раді 9-го скликання все ж, окрім Миколи, є на кого подивитися. Адже прекрасної статі стало більше. Це на атмосферу, може, і не вплинуло, але, звичайно, на картинку точно вплинуло, стало гарніше. Чого лише варта Ірина Лахвердієва? Депутатка у сесійній залі збирає на собі погляди чоловіків. Ця білявка з партії «Слуга народу» вміє привернути увагу. Не законами, вбранням. На одне з засідань прийшла в червоній сукні по фігурі, на інше – у класичному чорному костюмі. Але верхні гудзики на ньому не застібала. Навіщо ж ховати таке декольте?
Неподалік від Ірини видніється ще одна модниця – Ольга Савченко. Судячи з луків, блакитний – її улюблений колір. В блакитному кольорі мені не робити більше компліментів. Я полюбляю білий. Оля працювала юристом у команді Зеленського, а в політику пішла, бо... Хотілося просто по-людськи допомогти, а просто пішла за командою і за людьми. А як життя змінилося? Ну, на даний час не можу сказати, що відчуваю себе тут абсолютно комфортно в роботі. Тому що все-таки, коли я працювала юристом, мені здається, більше корисної роботи робила, ніж тут. Із бізнесу до парламенту прийшла Оксана Дмитрієва. Любителька фотосесій та учасниця конкурсу «Міс Ukraine International 2018» у Раді час від часу теж влаштовує модні покази. Але, зізнається, часу, аби причепуритися, витрачає мінімально. Я люблю дуже поспати, тому утром для мене збиратися довго – це не моє. Тому, ну, десь півчаса я уділяю собі по утрам, щоб прийти в достойному виді на роботу. Може, гідно в розумінні Дмитрієвої дорого? Бо якось саме вона прийшла до Ради у нюдовому піджаку, який на офіційному сайті бренда коштує більше як 47 тисяч гривень. А от у руках у депутатки сумка, вартість якої, за підрахунками ЗМІ, майже 35 тисяч гривень. На її ногах біле взуття за 777 євро зі знижкою. При цьому жінка запевняє, віддає перевагу українським дизайнерам. Хто займається вашим стилем? У мене 90% моєго гардероба – це Андре Тан. І у мене є стиліст, який займається моїми образами. А скільки можете витратити на одяг? Ви знаєте, буває по-разному. На сьогоднішній день я рідко, коли хожу по магазинам, тому що дійсно немає часу. Раніше ми їздили в основному з Андре Таном. Можна зайти в його магазин і подивитися, скільки це стоїть. У скандали з сумкою втрапила і Ольга Коваль. У перший робочий день нової ради Зе-депутатка принесла рожеву сумку Гуччі за $2650. Від коментарів вона відмовилась. Натомість колега Коваль Роксолана Підласа не стала навіть заперечувати, що на роботу ходить із дорогим аксесуаром, який коштує понад $1300. Журналістка відзняла, виставила, що ви прийшли з сумкою Dolce & Gabbana. Так, ви знаєте, ну, я в цьому сама винна. Мабуть, Верховна Рада не є місцем, де потрібно вигулювати дорогі бренди. Я цього не роблю, але в мене, ну, наразі просто іншої сумки немає. В мене є одна, яку мені подарували, я з нею хожу. При цьому Роксолана скаржиться, що хотіла б, аби частіше обговорювали не її зовнішній вигляд, а професійні здобутки. У мене більше зараз 25 ініціатив, зареєстрованих на сайті парламенту з економічних тем. В мене більше 15 ухвалених законів, але мене чомусь про це пишуть набагато менше, ніж там про те, в чому я ходжу в Раду. Мене постійно включають в якісь списки там завідних невіст і таке інше. Хотілося б, щоб менше уваги цьому приділяли. Вікторія Сюмар на такі обговорення реагує з усмішкою. Хоча і сама бувала об'єктом гламурних пересудів. Я пам'ятаю, в мене було ледь не найбільший скандал за все минуле скликання, коли я прийшла в штанах Массімо Дуті. І хтось написав, що я прийшла в спортивних штанах в парламент. Мені довелося так виправдовуватися, і це було дуже неприємно насправді. Та минулого скликання Сюмар сталася і більш неприємна історія. Після 20 років шлюбу вона розлучилася з батьком своєї донечки Софії, політологом Віктором Тараном. Родина депутатки розпалася якраз через її професію. Ви не приховували, що особисте життя зруйнувалося через політику? Чи не заважає політика тепер стосункам? Напевно, вже в якийсь момент було розуміння, що так є. Це було там рішення мого нинішнього чоловіка, що він тоді не буде займатися політикою, а що достатньо одного в родині, так би мовити, треба все балансувати. Балансувати і в кар'єрі, і в особистому, і, звісно, з вибором вбрання для такої публічної роботи, як депутат. Бо в Раді, що б ви не робили, усміхніться, вас знімають.